Вітаю глядачів. Ви, напевно, вже знаєте і бачили в автолегендах. Були дві модельки Рокар. Це румунський мікроавтобус. Це був Рокар 12F і Рокар TV41. Ось такі два Рокари. І сьогодні я нарешті знайшов на сайті ще один Рокар. Це він виходив в автолегендах Румунії, Масіні де Легенда, Рокар TV35 від Де Агостіні також. Аж його, він дуже рідко появляється. Я його побачив і зразу ж купив на сайті. Ось давайте його оглянемо. Він розміром набагато більший від цих рокарів. Ось дивіться, для порівняння. Бачите, який він менший. І по висоті він трошки нижчий. Це пасажирська версія, це автобус. Чи можна сказати мікроавтобус рокар. Тому ці два вантажні були. Ось це мікроавтобус. Ну, він виконаний в стилі автолегенд. Таке саме все. Салон весь чорний. Цікава розфарбовка в нього. Дзеркала, щітки, скла, фари, повороти, окремі детальки. Ось бампер, решітка також окремі. Тут марка фірми намальована, значок Рокар на радіаторній решиці, номер написаний. Все решта, ручки на дверях, повороти профарбовані. Колісні диски досить непогано зроблені, з прорізами. Гума простенька. Ось ззаду подвійні колеса. Так, тут також задній бампер, такі дві частинки бампера, окремі детальки і стопи окремо йдуть. І номерний знак, також окрема деталька тут приклеєний. Ось, все решта вилите разом з кузовом. Він металевий, весь такий досить важкий. Ось. Зараз я його зніму ще з підставочки знизу, подивимось. Давайте ще його знизу подивимось. Знизу він досить простенький. Тільки для газообвідна труба, окремою деталькою одна, і заднє місце видно, імітація ресор. І все, більше тут фактично нічого нема. Є написи. Масштаб 1:43, Рокар TV35 і Made in PRC, Китай. Ось такий, досить непогано цікава така моделька. Ось буде вже в колекції, ось такі рокари будуть. Ну давайте глянемо ближче їх зараз. We'll be right back.
досліді був Верокар ТВ-35 від Де Агостіні з журнальної серії «Масіні де легенда Румунія». Дякую за увагу, до зустрічі.